Дякую за те, що ви робите. І хочу вам сказати, що майже в 5 ранку позавчора прийняв цей був бюджет. 90 мільярдів гривень виділено на підтримку таких хлопців, як ви, на 2015 рік. Ми будемо робити все можливе для того, щоб ви відчували себе дійсно не брошеними, а ми будемо вас зустрічати кожного дня. І якщо будуть якісь проблеми, з якими ви хочете звернутися по питанням ваших дітей, родини, ми готові підставляти своє плече. У нас тут є і офіс громадської організації, і от хлопці-афгани, які пройшли. І от і я, як народний депутат від міста Вінниці, і колеги з облдержадміністрації готові йти на всі поступки для того, щоб підтримати саме вас. Слава Україні! Героям слава!